На годиннику 20.30 про основні події цих 7 днів вже за мить розкажуть журналісти нашої програми. Які перші висновки комісії, що досліджує ділянку для сміттєпереробного заводу? Де збудують нове львівське СІЗО, за які гроші? Та чому лісництво електронно облікують дерева? Це, з-поміж іншого, далі у програмі. Ми аналізуємо висновки «Робите ви» в ефірі «Про тиждень». Вечір добрий. Львів чекає на висновок експертно-наукової ради про те, наскільки підходить земельна ділянка в Яворівському районі для побудови сміттєпереробного заводу. У міській раді зазначили, якщо земля не підійде для будування заводу, то місто від неї відмовиться. Наразі місцева влада очікує на результати перевірки екологічних показників та заміри самої площі. Остаточні результати обіцяють оприлюднити через тиждень, а за 7-10 днів у ратуші мають відновити роботу інфільтраційної станції, аби не допустити погіршення ситуації на Грибовицькому звалищі. Такі умови міському голову Львова поставив віце-прем'єр-міністр України, який цього тижня інспектував Львівщину. Урядовець відвідав полігон твердих побутових відходів у Грибовичах та зустрівся із місцевими. Більше про сміттєву ситуацію далі Ірина Качмарик. Львівське сміття мандрує Україною понад півроку. І цього тижня обласна адміністрація передала міській раді ділянку для будівництва комплексу по утилізації та переробці твердих побутових відходів. Необхідну площу виділили на території колишнього гірничо-хімічного підприємства «Сірка» в Яворівському районі. Ще то, як державне підприємство закрило, у 2005 році були оформлені документи для будівництва сміттєпереробного заводу. Ідея цього сміттєпереробного заводу була така, щоб він мав приймати сміття і переробляти його лише з території Яворівського району. Оскільки тут документація вся була готова, я думаю, що це було основним фактором для того, щоб вибрати ту ділянку під розміщення полігону твердих побутових відходів, а в послідуючому для будівництва сміттєпереробного заводу. Ділянку письмовим розпорядженням виділили, а депутати Яворівської районної ради своїми голосами будь-яке будівництво там заборонили. Місцеві бояться, об'єкт призведе до масових забруднень. Приблизно в метрах 300 живуть люди. До кілометра є санаторій, в якому є вода на вкуси, де люди приїжджають лікуватися. Далі десь приблизно за 1,5-2 кілометри від цієї ділянки є найбільша штучна водойма в Україні, так звана Яворівське озеро. Вони хочуть не то, що завод, тому що нема заводу, а хочуть просто возити то сміття, аж потім ставити завод. Ви розумієте, що то буде, поки вони надумаються ставити, то буде ще одні такі самі Грибовичі. Експерти сумніваються в можливості спорудження сміттєпереробного заводу на Яворівщині. Наукова група провела першу перевірку цієї ділянки. Попередній висновок науковців невтішний. За результатами досліджень облаштування полігону або ж будівництво сміттєпереробного комплексу на землі колишнього заводу Яворівської сірки неможливе. Основна причина – наявність на цій території великої кількості небезпечних карстових порожнин. А це може загрожувати обвалам всього майбутнього сміттєпереробного комплексу. Попередній висновок наш такий, панове, не можна сьогодні буде виникнути в процесі виконання оцієї обов'язкової умови державних будівельних норм оцінки впливу цього об'єкту на навколишнє середовище, висновок буде негативний. В понеділок видано розпорядження голови ОДА про передачу цієї земельної ділянки комунальному підприємству Львівської міської ради «Збиранка» і звернення до Львівської міської ради прийняти цю земельну ділянку в комунальну власність. Інших звернень, які би говорили про відмову від цієї земельної ділянки чи про пошук іншої земельної ділянки, до Львівської ОДА не поступало. Головним болем для людей залишається також Грибовицьке сміттєзвалище. Місцеві мешканці бояться біля гір сміття, озера, інфільтратів. Вважають, що коли почне танути сніг, води стане більше. Дослідити стан полігону приїхав і голова спеціально створеної експертної групи – академік Ігор Юхновський. За його словами, сміттєзвалище небезпечне й тим, що з його надри хорий газ. Якщо лишити все, як є, знову може трапитися лихо. По-перше, треба дегазифікацію зробити. Цей газ можна використати. Цим газом, я думаю, можуть скористуватися довколишні села, по-перше. По-друге, тут є гудрони, покриті водою, приміром 1,5 метра є вода. Далі є досить рідка смолиста речовина, а далі є сам гудрон, який вже є досить твердий.
але гудрон можна використати для виробництва асфальту. Щоправда, найближчим часом ні про газову підстанцію, ні про асфальтний завод й мови не може бути. За словами віце-прем'єр-міністра Володимира Кістіона, який відвідав полігон у Грибовичах, першочергово потрібно позбутися інфільтратів та укріпити дамбу. Ми домовилися, що попередньо фільтратом відновлення роботи станції, яка влаштована на даному об'єкті, потрібно тиждень-півтора, і Львівська міська рада забезпечить її роботу. Думаю, що протягом тижня допрацюєте до документації, ми допоможемо пройти експертизу на підсилення дамби. І потрібно буде досить добре подумати і знайти правильне рішення по питанню підсилення самого скілу. А вже 13 лютого експерти мають вирішити, чи можна будувати сміттєпереробний комплекс на Яворівщині. Якщо ні, в області й далі розглядатимуть можливість застосування інших ділянок. Ірина Качмарик, про тиждень. Мін'юст оголосило про початок інвестиційного конкурсу з продажу Лук'янівського, Київського і Львівського слідчих ізоляторів. Міністерство майже півроку готувало процедуру продажу старих СІЗО у Києві та Львові і вирішило провести її за принципом державно-приватного партнерства. Нове СІЗО у Львові збудують на території вже діючої сьогодні виправної колонії номер 30, що на вулиці Шевченка. Додам, за результатами експертиз, приміщення цих СІЗО визнані непридатними для проживання людей. Львівський слідчий ізолятор – найстаріший СІЗО в Україні. Будинок звели у 1614 році як монастир Святої Бригітки, а з 1946-го установа функціонує як місце попереднього ув'язнення. Цю будівлю, де сьогодні є Львівське СІЗО, збудували ще 1614 року. Станом на сьогодні тут перебувають майже 800 засуджених та осіб під слідством. Сьогодні підлога у слідчому ізоляторі вже просідає, на стінах все частіше з'являються плями. Будівля, якій більше 400 років, вже давно потребує ремонту. Однак ані коштів, ані можливостей для цього нема, бо стіни вже не підлягають реконструкції. Є проблеми із самими приміщеннями, які, значить, ми намагаємося їх підтримати в належному стані, але що можна підтримати приміщення, якому 400 років? І, звичайно, що воно не відповідає європейським нормам, і однозначно потрібно це виносити, і чим швидше, тим краще. У кожній камері є телевізор. Комфортнішими є камери для жінок з дітьми та неповнолітніх. Однак в установі певні нове приміщення для слідчого ізолятора потрібно збудувати давно. Буде економніше, якщо воно буде знаходитись десь на окраїні, тому що сюди везуть практично осіб зі всіх районів. В тому числі не тільки міста Львова, але й області. І їм зручніше десь буде на околиці міста передавати нам своїх підопічних, ніж їхати через цілий Львів і доставляти, бо це є і лишнє скупчення автомобільного транспорту, зайва дорога, створення пробок і так далі. Конкурс на визначення інвестора, який мав би збудувати нове СІЗО, вже оголосили. У Міністерстві юстиції сподіваються, пропозиції вдасться зібрати за 2 місяці. Ми спеціально оголосили одразу і Київ, і Львів, тому що, можливо, одна установа може для інвестора бути не такою цікавою, а коли два об'єкта одразу, купно, то вони будуть більш цікавіші для нього, тому що він буде вкладати одразу аналогічні зусилля там на двох ділянках. Тому можна як окремо цікавитися цими проектами, так і разом. За попередніми підрахунками Мін'юсту, вартість нових слідчих ізоляторів як в Києві, так і у Львові складає 30 тисяч доларів. Та коли із Городоцької СІЗО перенесуть, наразі невідомо. Ольга Тимуляк, про тиждень. Поблизу Львова трапилась масштабна пожежа на підприємстві. Внаслідок планового технічного обслуговування електричної мережі відбулося коротке замикання. Через аварію одну людину уразило струмом, а в будівлі та на розподільній підстанції виникла пожежа. Частина персоналу підприємства не змогла вийти основним шляхом евакуації і шукала порятунок на даху будівлі. До місця події прибули рятувальники, вони провели розвідку пожежі та комплекс пошуково-рятувальних робіт. Все це могло б бути правдою, та, на щастя, насправді тільки сценарій, який вигадали для навчання усіх підрозділів рятувальників цивільного захисту населення. Як все відбувалося? Далі – журналісти про тижня. На підприємстві, яке займається виробництвом електричного обладнання для автомобілів та де працюють тисячі людей, виникло замикання. Токсичний дим поширився на усі приміщення підприємства. Ще до прибуття вогнеборців члени пожежної дружини евакуювали працівників та намагалися ліквідувати займання. Одного із добровольців уразило струмом та чоловік втратив свідомість. Треба знати перше планування приміщень, об'єкт з великим масовим перебуванням людей, шляхи евакуації можливі.
місця скупчення людей, які не встигли вийти з задимленого приміщення, щоб їх вчасно прийти на допомогу. На місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи міста та області. Фахівці піднялися на дах та спускали порятувальні мотузці потерпілих із висоти. Умовних потерпілих у нас було четверо, умовно загинувший був один. Всім надана допомога відповідно до протоколів. Всі хворі госпіталізовані. Під час проведення навчань усі рятувальники відпрацювали гасіння пожежі, евакуацію, надання медичної допомоги та регулювання дорожнього руху. Я хотів би подякувати всім працівникам і обласного управління, і керівникам районів за те, що ми сьогодні і в технічному відношенні, і що саме основне в вишколі особового складу готові відреагувати на виникнення будь-якої надзвичайної ситуації і врятувати людей. Такі навчання ми проводимо з залученням всього, розгортанням всього гарнізону раз в квартал, а це по плану Служби цивільного захисту області ми проводимо підсумкову таку нараду, де залучаються, як ви бачили, всі керівники служб і керівники районів, голови районних адміністрацій і спеціалізованих служб. Зазначу, торік на Львівщині виникло більше 3,5 тисяч пожеж, у яких загинуло 72 людини. Ірина Качмарик, Про тиждень. Майже 100 мільйонів на онкопревенцію та 6 на популяризацію Львівщини за кордоном. Обласні обранці затвердили низку програм. Зокрема, на медичну галузь додатково зарахували до спецфонду обласного бюджету більше 95 мільйонів гривень. За ці гроші придбають медичне обладнання та створять 6 скринінгових центрів в районах області. Комплексну програму надання медичної допомоги розширили з 5 до 16 складових. Обласні обранці додали фінансів і на діагностику онкозахворювань. Роботи у цій галузі розпочнуть вже у лютому. Це кошти, які сьогодні додатково зараховані до нашого обласного бюджету, залишки з 2016-го, і ті кошти, які постановою Кабінету міністрів 65 мільйонів передані Львівській області з невикористаних іншими областями. Це поставка магнітно-резонансного томографа, ультразвукові апарати, лабораторії, мікроскопи для лабораторії цитологічної діагностики, зокрема, в 5 міжрайонних скринінгових центрах, які в рамках проєкту створюються. Проголосували в області за здорову і спортивну націю. На Львівщині вперше розпочала діяльність програма «Спортивний майданчик». А для популяризації регіону і розвитку міжрегіонального транскордонного співробітництва дали 6 мільйонів гривень. Для Львівщини створюватимуть логотип та гасло. Ще 45 мільйонів гривень виділили на екологію області, а Львівводоканал отримав родовище підземних вод на Львівщині. Йдеться про підземні питні води у селі Малечковичі, родовища «Глинна Наварія» та «Біберка». Розглянули дуже великий блок екологічних питань, котрі тривалий час, на жаль, перебували на розгляді. А це було фактично 10 питань порядку денного. Серед яких були питання навіть з 2015 року. Тому я тішуся, що і підприємці, і мисливці всі, які чекали на рішення обласної ради, в цій частині можуть спати спокійно. Про інші, не менш важливі події цих 7 днів – далі в короткому огляді. На Львівщині горять терикони у Сукайському районі поблизу села Цілець Палай на території центральної збагачувальної фабрики. Так триває практично з літа. Фахівці створили температурну карту та проектну документацію, яка пройшла відповідну експертизу. Про це під час візиту на Львівщину повідомив віце-прем'єр-міністр Володимир Кістіон. Урядовець також сказав, що на ліквідацію тління терикону виділено майже 14 мільйонів гривень і передбачено кошти на модернізацію шахт області загалом. Фінансування військових госпіталів і закупівлю медичних автомобілів буде збільшено. Про це заявив міністр оборони України Степан Полторак під час візиту на Львівщину. Цьогоріч уже укладено контракт на закупівлю 60 одиниць автотехніки медичного призначення. Також у межах робочого візиту міністр оборони України нагородив 16 військових, які перебувають на лікуванні після отримання поранень в зоні АТО. На Львівщині на Яворівському полігоні офіційно стартував черговий етап підготовки підрозділів Збройних сил України за спеціальною програмою. До цієї групи входять військові інструктори армії США, Канади, Великобританії, Литви, Данії та Польщі. Військовики планують, що цьогоріч підготовку пройдуть 4 батальйони Збройних сил України. Ставки робитимуть на тактику та теорію з практичними завданнями. Втрати. В АТО загинув 23-річний випускник Львівської академії сухопутніх військ в боях під Авдіївкою. Андрій Казило, родом із Черкащини. Після закінчення військового вишу потрапив на службу на Донбас. Пройшов усі гарячі точки фронту. Останнім часом служив біля Авдіївки. Капітан загинув від осколкового поранення під час бою. Ще поблизу Авдіївки загинув військовий 80-ї десантно-штурмової бригади під час виконання бойового завдання. Сергій Пацула, військовий 80-ї десантно-штурмової бригади, яка дислокується у Львові, родом з Баштанки, що на Миколаївщині. Він
Він загинув у віці 32 років, у нього залишилось четверо дітей. Ще під Авдіївкою загинув випускник Академії сухопутніх військ, 27-річний капітан Маріс Камінський, родом з Волині. З родиною проживав у Чернівцях, служив у 3-й батальйонно-тактичній групі 80-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України. Військовик загинув 3 лютого опівночі внаслідок отриманих поранень в результаті обстрілу градів. У захисника залишилась вагітна дружина. На хабарі затримали помічника консультанта народного депутата України. Помічник народного депутата вимагав від підприємця хабар за оформлення земельної ділянки в Хмельницькому. Про вимагання хабара повідомив сам підприємець, який мав сплатити 10 тисяч доларів США. Затриманому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. З 1 лютого «Львівавтодор» оголошує конкурс серед містян на найкращу назву для електронної системи оплати проїзду. Запропонувати назву можна буде протягом 2 тижнів, до 15 лютого, на сайті міськради. Переможцеві конкурсу обіцяють приз – річний електронний квиток на весь транспорт Львова. Нагадаю, 17 листопада у Львові підписали угоду щодо кредитного фінансування проекту «Е-квитка». Після вивезення сміття із перенакопичених майданчиків у місті провели позапланову деретизацію у найближчих до контейнерів будинках, повідомили у ратуші. Профілактичні заходи реалізували одразу, як відходи забрали. На позапланові профілактичні роботи у залізничному районі Львова витратили близько 200 гривень, розповіли у районній адміністрації. У гінекологічному корпусі 3-ї міської клінічної лікарні відкрили єдиний операційний блок. Медики кажуть, таким чином хочуть не лише поліпшити якість хірургічної допомоги хворим, а й умови перебування пацієнтів після операції. На ремонт витратили майже 700 тисяч гривень, проте гроші брали не з міської скарбниці. Допомогли небайдужі. За бюджетні кошти закупили лише обладнання на більш ніж 2 мільйони. Знати більше подружжя з Австралії безкоштовно викладатиме англійську для учасників АТО у Львівському центрі надання послуг учасникам бойових дій. Курс триватиме 6 занять. Наразі на курс зареєструвалося 70 людей. Про новий набір на навчання оголосять на сторінці у Facebook. Аби діяльність лісових господарств була максимально прозорою. Вже кілька років поспіль в Україні державні лісгоспи ведуть електронний облік лісопродукції. Твердять, така система перешкоджає незаконному вирубуванню лісів, адже кожен охочий може скористатись єдиною базою, перевірити, чи є дозвіл на вирубку, а ще прослідкувати, в якій кількості та де дозволено рубати ліс. Але в першу чергу такий облік – це мобільність виявлення незаконного вивозу лісу. Як електронно облікують кожне дерево? Далі у сюжеті наших журналістів. Це лісничий кріпить бірку до кожного зрізаного дерева. Саме завдяки їй можна визначити, чи його вирубали законно. А ще вимірює діаметр колоди. Щоб визначити кубу маси, риткою міряється, записується на кожен кусок окремий. І тоді через комп'ютер визначається кубомаса. У лісництвах певні, така система зменшує кількість незаконних вирубок лісу, адже всю інформацію можна перевірити онлайн. Є бірка, ліс законний. І тоді можна наступне питання, звідки, що і чи правильно він облікований. Якщо бірки нема, це апріорі буде значити, що значить, ліс незаконний. Після того, як лісничий прийняв продукцію, відправив, зробив обмін, система попадає в, інформація про продукцію попадає в центральний рівень. І в режимі онлайн будь-хто може відслідкувати за номером бірки, за номером машини, яка їде, чи за номером ТТН, яка продукція, звідки, з якого складу, хто відправив. Інформацію про все, що діялось на певній ділянці лісництва, в конкретний час лісничий заносить до бази даних. Її обробляють в бухгалтерії. Документи завантажуються всі ідентично, як в тій інформації, які фіксували наші лісничі, помічники лісничі, майстри лісу. І на основі тієї інформації вже йде далі обліковий процес. Окрім того, в режимі онлайн кожен може побачити інформацію про плани проведення санітарних рубок у лісах. Ольга Тимуляк, ProTиждень. Авдіївка. Від рук бойовиків гинуть не лише українські військові, а й мирні мешканці. Багато поранених. Місто без електрики. Частина жителів евакуювалися. Нагадаю, ситуація в Авдіївці різко загострилася 29 січня. Бойовики все ж частково, час від часу припиняють вогонь, проте потім знову його поновлюють. Бригада ремонтників не може дістатися в район пошкодження лінії електропередач. Відновити постачання міста важко. Допомогти мирним мешканцям та українським військовим вирішили і у Львові. Із загостренням ситуації в Авдіївці волонтери вирушають саме у гарячу точку. Окрім того, не припиняють передавати допомогу і в інші місця на лінії фронту.
Зі Львова до зони бойових дій виїхали два депутати обласної та міської рад. Розповідають, гаряче не лише в Авдіївці, а тому допомога небайдужих дуже необхідна. Тішимося за таку дуже швидку реакцію наших громадян. Дякую своїм депутатам, котрі долучилися до цього процесу якнайшвидше, як бачите. Насправді хочу сказати, що окрім Авдіївки, котра перебуває у фокусі, загострилося питання по всій лінії розмежування. Бо ось, власне, маємо зворотню інформацію по Пасні, тобто два рази відмовляли в приїзді в таку-то годину, мовляв, чекайте, дуже небезпечно. Ці волонтери через кілька днів вирушать на передову 29-й раз. Тепер в поті чола працюють, аби відвести військовим якнайбільше. Упаковують те, що приносять небайдужі львів'яни. Їм дякувати, що вони там є, і вам за те, що ви тут все збираєте, і хлопцям, які там дійсно мучаться зараз, в пеклі, і реально в пеклі, так що їм низький уклін. Зізнаються, ця поїздка є позаплановою, однак сподіваються, що їм вдасться відвести 7 тонн медикаментів та речей для військових. Вона буде 29-ю і вона буде виключно в сторону Авдіївки і Покровська, де знаходиться наш 66-й мобільний госпіталь. Отже, ми завеземо в цей раз дуже багато медицини, перев'язки. Це для госпіталя, але для хлопців також ми повеземо дуже багато теплих речей. Це фліски, шкарпетки, зігрівайки. А у цій маленькій квартирі на вулиці Сербській, 7, волонтери щодня готують їжу на першу лінію фронту. Тут бійцям передають борщ, чаї, каші та навіть ліниві голубці. Ми придбали собі 3 сушки і сушимо такі професійні, сушимо самі в тих сушках. І дівчата до нас приходять, допомагають і пакують ці борщики, які потім волонтери везуть на схід, на передову. Готувати такі сухпайки неважко. Спочатку овочі очищають, потім кладуть в сушарку. Згодом всі інгредієнти складають в пакет. Півтора року тому так. Мене так мучило, ну чим я можу допомогти? Я вже на пенсії, матеріально я не можу так великі давати суми. Своїми працею, а чим я ще можу допомогти? Ну хоч трошечки, може там дістануть вони ото. І їм стане легше на душі від того нашого борщику. Волонтери уже вирушили на передову. Просять лише одного – допомоги та закликають приносити все необхідне для військових. Те, що може врятувати їхнє життя. Анастасія Бахур, Ольга Тимуляк. Про тиждень. Таким цей тиждень побачили журналісти нашої програми. Ми вже починаємо працювати, аби наступної суботи знову розповісти вам найважливіше. Адже знаємо усе про тиждень. Бережіть себе і цінуйте тих, хто поруч. Дякую, що з нами. До зустрічі.